Наркоторговець збував марихуану на території сільської школи. Про це повідомляє відділ зв'язків з громадськістю ОМВС в Рівненській області. 22-річного Володимира затримали під час спроби продати 18 грамів коноплі в селі Ситне Радивилівського району у дворі місцевої загальноосвітньої школи. Після цього у нього вдома провели обшук. Оперативники знайшли ще 365 грамів марихуани, а також 6 таблеток білого кольору невідомого походження. Все це правоохоронці направили на дослідження в НДКЦ. Якщо експерти підтвердять, що знайдене наркотики, проти Володимира порушать кримінальну справу.